У пробах води акваторії місць масового відпочинку населення у Смілі виявили відхилення від гігієнічних норм за мікробіологічними показниками. Про це повідомили у прес-службі Смілянської міської ради. Заборонено купатися на пляжах за адресами: річка Сріблянка, вулиця Родини Бобринських, біля стадіону «Авангард», річка Тясмин за адресою вулиця Ротондівська, 1, та річка Тясмин, вулиця Суньківська, 6. Це необхідно для недопущення ускладнень санепідситуації, виникнення та розповсюдження гострих кишкових інфекцій, пов'язаних з місцями відпочинку на воді.